8 березня. Чи отримали жінки те, за що боролися? У 1857 році жінки боролися за право на участь у виборах. Можливість посідати керівні посади, зменшення робочого дня, оплачування відпустки під час вагітності та зарплатню на тому ж рівні, що й чоловіки. У повній мірі в Україні вони отримали тільки оплачування відпустки під час вагітності. Про це повідомляє Запорізький благодійний фонд «Єдність за майбутнє». Зараз область входить до трійки найгірших в Україні за різницею в оплаті праці жінок і чоловіків. І ця різниця складається не на користь жінок, трохи більше 28%.